На Павличенків чекає повторний допит, так вирішив столичний апеляційний суд. Там сьогодні провели перше засідання у справі батька та сина, яких звинувачують у вбивстві столичного судді. Вже традиційно перед судом зібралися кілька сотень фанатів футбольного клубу «Динамо», до яких належить молодший з павличенків Сергій. До акції також долучилися і дисидент Євген Сверстюк, співаки, кілька нардепів та телеведучих. Мітингарі вимагають одного – об'єктивного розслідування справи, бо переконані, вбивство столичного судді Зубкова повісили на Павличенків тоді, як справжні злочинці розгулюють на волі. Чесним! Свободу, Павліченко! Свободу! Чесним! Свободу, Павліченко! Свободу! Чесним! Свободу, Павліченко! Батька і сина Павличенків на засідання не привезли. Як заявили прокурори, до них не надійшло відповідного клопотання від захисту із проханням доправити обвинувачених до суду. Представники родини Павличенків переконують, просили про це раніше. Захисники засуджених запевняють, прокурори спеціально затягують розгляд справи, чекаючи, що акції протесту незабаром щухнуть. Наступне засідання апеляційного суду у цій справі призначено на 23 січня. До суду не надійшло клопотання Павличенків щодо участі в судовому засіданні. Тому було прийнято рішення прокурорами заявити клопотання про доставку в судове засідання. Сьогодні дзвонив сотрудник слідчого ізолятора і розказав про те, що Дмитрий Павличенко два дні не водили на прогулку по той причині, що у них якоби сломана дверь в камері. Тобто я так предполагаю, що власті шукали варіанти. І це був як запасний вихід. Тобто, якщо б було ходатайство, клопотання, то по технічним причинам суд би їх все одно не привезли б.